Всім привіт! Мене звати Марта Романяк і я працюю кантрі-директором Avenga Ukraine. Чому Avenga? Тому що тут працюють найкрутіші люди. І саме тут я буду вас знайомити з ними. Вітайте! Avenga People! Всім привіт! Вітання з нашого київського офісу. І сьогодні в мене особливий гість Павло Купиця. Павло є наш senior data engineer в нашому черкаському офісі. Тому у нас сьогодні такий мікс офісів. Привіт, Павло! Привіт, Марта. Дуже рада тебе вітати. Взаємно. Я знаю, що з тобою є дуже багато тем поговорити, але знову ж таки, ми, на жаль, будемо обмежені часом, тому будемо якось намагатися обирати з тобою найцікавіше. Павло, ти працюєш в ІТ з 90-х. Ну так, з початку 90-х. Так, ти знаєш, таких людей, як ти, дуже мало, тому що переважно там IT-асоціація це вже десь 2000-ні, а 90-ті всіх більше асоціація з дірібаном, малиними піджаками, базарами, знаєш. Розкажи мені, як виглядало в ІТ в 90-ті? Напевно, що ІТ не називалося. Ні, звісно, там якби я починав після того, як школу закінчив, я вступив в хороший, в один із найкращих, мабуть, вузів тоді ще Радянського Союзу, це МВТУ імені Баумана. Це деяке, це яке місто? Москва. Ага, окей. Технічний університет імені Баумана. Це дуже відома штука, яка, в принципі, на той час була так, на одному рівні десь із МІТ американським. Це можна сказати навіть щось типу вузи-побратими. МІТ і Бауманка. Там дуже добра альма-матер, дуже серйозна школа, і я пишаюся досі, незважаючи на те, що кардинально змінилось моє ставлення до Росії, як до політичної одиниці. Але тим, що я бауманець, я пишаюсь все своє життя. Але потім грянули ті самі малинові піджаки, які ти згадала. І на початку 90-х ситуація склалась так, що якщо раніше батьки мені чимось допомагали, я змушений був сам починати їм допомагати. І в 92-му році я знайшов роботу по своїй мобільній спеціальності в технічній бібліотеці в Москві. Патентно-технічна бібліотека. Пішов працювати програмістом. Звісно, це називалося відділ комп'ютеризації і автоматизації, якось так. Ніяких слов ІТ не було, але там саме я почав працювати вперше по спеціальності. І, власне, з базами даних вперше теж зіткнувся там, що, мабуть, і змовило далі мій вибір як спеціалізації вже в ІТ. Тобто це ще з до SQL-них часів. Спеціалісти зрозуміють, що це таке. З SQL-базу я вперше побачив в 94-му році. Після того я повернувся додому і я пішов працювати викладачем в наш Черкаський технологічний університет, де добросовісно пробув без малого 17 років викладачем на кафедрах на кшталт інформатики, комп'ютерної безпеки і так далі. Звісно, мені дуже подобалася ця робота, мені дуже подобалось працювати з молоддю, знаєш, як працюєш з ними і сам не старієш. Круто. Одне погано, дві речі погані, про одну я не хочу багато говорити, це якби загальна в нашій освіті, цей, я не знаю, як сказати, застій, чи як це назвати. По-друге, звісно, рівень зарплат мене не влаштовував. Я спробував всунутися в науку, я там пішов в аспірантуру трохи, але напоровся на ту саму корупцію в плані подальшого захисту. На той час це було непробивне, треба було під когось там, вибачте за грубе слово, лягати. І воно мені було неприємно, я не хотів цього робити. Тому, як тільки у мене з'явився шанс піти працювати в ІТ-компанію, я безжально те все кинув. Мені допомогло те, що тоді моєму синові було 1,5 роки. Я взяв собі відпустку по догляду за дитиною на 1,5 роки. Знаєш, дуже креативно. Перші 1,5 роки була дружина, потім взяв я цю відпустку. І під час цієї відпустки я вже почав працювати на те, що потім стало Авенгою. В 90-ті ІТ. Скільки айтішник заробляв у 90-х? Розумієш, тоді не було такого поняття, як IT-компанія, розробка програмного якогось забезпечення, якісь серйозні проекти, цього всього не було. Тобто вся робота була більше державною, я так розумію? Так, по-перше, або державною, або, я б сказав, така собі кустарщина. Тобто IT в 90-х це дуже мало було спеціалістів, вузьких спеціалістів взагалі не було.
І, як правило, це були переучені якісь інженери, якісь механіки, в найкращому випадку електронщики чи щось таке. Тобто те моє покоління, це яке почалось із кінця 80-х, це перші айтішники, які, власно, стали вже айтішниками як такими. Тобто спеціалісти. І у мене ще в дипломі, у мене не написано там програмування, нічого такого нема, у мене написано роботи, робототехнічні системи. Але, це, скажімо так, близькі речі. Це би дуже прогресивний диплом. Так, на той час це взагалі капець. А коли почали з'являтися перші IT-компанії? Тобто, коли почався оцей бум, на твою думку? З першої половини 2000-х. З першої половини 2000-х. До того ще, я ж кажу, воно все було більше на такому кустарному рівні. Можливо, люди працювали як фрилансери, я не знаю. Десь в першій половині 2000-х мене пару разів запрошували на співбесіди, на інтерв'ю в компанії, які створювались в Черкасах, але чомусь мені не склалось з ними. В першій компанії прийшов, а відношення таке, начебто ти їм з порога щось винний одразу. Тобто ти прийшов до них щось просити. Вони платять Шановні, касу. ви мене запросили сюди, щоб я з вами поспілкувався. А тут ви починаєте розповідати, що я винний, тому що вони там, така компанія, а я там не пойми, хто старший викладач. В другій компанії щось у них, здається, просто бізнес не заладився. Їх зараз нема. Люди, з якими я спілкувався, вони працюють зараз в Черкасах, але в інших компаніях. А тут мені колега запропонувала поговорити стосовно роботи. Тоді компанія звалась Малкос ще. І це було самий початок експансії, скажімо так. Зайшов дуже великий проєкт, який звався Recycle Bank. І цей проєкт виштовхнув компанію, там було до 200 працівників, одразу до 100 розширив. І від того пішла експансія, і в Черкасах був перший офіс, який відкрився поза Львовом. І я поговорив, мені сподобалось, я так розумію, що я готувався, я пам'ятаю, як до іспиту, до тої співбесіди чи до тої бесіди, як не знаю сказати. Я був такий дуже наляканий того, я боявся, що я вже старий, мене зараз, наше я такий там потрібний, 39 років, понятно, старий, йолки-палки. А коли перше питання, яке мені задали, було, коли ви зможете стати до роботи, я зрозумів, що все буде добре. Це твоя компанія. Так. Круто. Тобто на той час Авенга, Малкос, це були одні такі з першопрохідцями IT в Черкасах. Була парочка компаній, які вже працювали, але по-хорошому, в той час, в той час це почалося десь 2007-2008 рік. Слухай, ти відчував таку зміну поколінь, скажімо, в той час? Тому що IT змінилося, воно перейшло з такого державного в більш приватне, так? Змінилися заробітні плати, змінилися завдання і вимоги до IT-спеціалістів. Скажи, чи було складно переживати ці всі зміни? І ти знаєш, окрім змін, треба було ще десь вчитися адаптуватися до цього всього. В чому для тебе були труднощі, а що навпаки давалося дуже-дуже легко? Крім того ж, ти був старий, давай так. Зато я зараз молодий. Супер, поговоримо. Простіше, мабуть, сказати, з чим було легко. Мені завжди було легко з технологіями і з навчанням. Це, не знаю, чи то особливість психіки, чи то, що я багато часу провів сам на викладацькій роботі. Можливо, це альма-матер сказалась. Але для мене ніколи не було проблемою перейти на якісь нові технології, щось нове зробити, розширити свій фундаментальний базис в чомусь, в тому, що потрібно. Тому з цим все було добре. Складнощі. Мені було дуже складно себе змусити працювати із замовником. Перші мої замовники виявилися настільки взагалі приємними людьми. З часом ти почав навіть отримувати задоволення від цього. Так. Зараз я кожен раз на кожному новому проєкті з новими клієнтами, я чекаю на ці знайомства, і вони такі цікаві бувають і такі цікаві люди, що я прямо отримую насолоду від того. Знаєш, це, напевно, специфіка IT, яка дозволяє нам побачити світ трошки ширше.
зрозуміти, що світ – це не лише Україна, світ набагато цікавіший, набагато більший. Існує багато крутих людей, від яких можна вчитися і надихатися. От мені здається, що це якраз те, що дуже-дуже і драйвить в IT. Павло, Data Engineering. Ти працюєш з даними. Розкажи трошки більше про те, чим ти займаєшся. Світ змінюється. Дійсно, ця кількість даних, які ми можемо опрацьовувати якби at the moment, змінюється і росте просто гіперболічно. От. Це все призводить до того, що технології дуже сильно, дуже бурхливо розвиваються. І те, що було прогресивним, нормальним і достатнім для бізнесу, припустимо, 5 чи 8 років назад, наразі його абсолютно недостатньо. І компанія розуміє, що далі вона на цій базі не може працювати. Далі вона з тими обсягами даних, які їм треба обробляти, щоб утримуватись в бізнесі, вони просто не справляються. Це приводить до того, що компанія переробляє, адаптує під свої потреби свою цю IT-інфраструктуру. А коли інфраструктура змінюється підхід до даних, і змінюються самі дані, і змінюється кількість тих даних. Тобто наразі більшість із моїх проєктів дуже просто описати, якщо коротко. Треба із старого місця якогось взяти ці дані, щось з ними зробити, щоб вони стали краще, і покласти в нове місце, де з ними будуть працювати нові системи. Це досить просто виглядає і досить логічно, що ми маємо це робити. Але я з цього розумію, що крім того, що ти, скажімо так, маєш мати технічні скіли, це ще й про софт-скіли. Переконати замовника піти цим шляхом. Це, знову ж таки, багато і софт-скілів ти повинен використовувати. Мені дуже подобається, що зараз мій професійний рост іде в цьому напрямку. Я все більше і більше беру участь у пресейлі. Супер. У роботі з клієнтами, у побудові якихось початкових макетів, моделей і так далі. Тобто архітектурні штуки. І я дуже-дуже це мені подобається. І це саме той напрямок, куди мені можна далі рости. І це, напевно, те, що дуже драйвить, коли ти відчуваєш безкінечний ріст. Звісно. Звісно. Тобто, межі нема. І чим більше ти стаєш, чим вище ти піднімаєшся, тим більший простір перед тобою відкривається. Це, мабуть, така загальносвітова філософія. Це не тільки IT, це скрізь так. А вертаючись до IT, тобі більше подобається IT минулого чи IT майбутнього? Однозначно, те, що зараз відбувається, IT стає кращим. Тобто найцікавіше попереду? Так, звісно. Кращим, більш цікавим, менше зажатим в рамки якихось механічних, суворих протоколів і обмежень і так далі. Скажи, будь ласка, бо от з твого досвіду, знаєш, я ж тобі можу задати таке запитання, а чи ти відчуваєш конкуренцію в IT через вік? Конкуренцію через гендер? Знаєш, ми, наприклад, візьмемо якусь держслужбу, поприходили ті молоді, ніц не знають, будуть керувати. А як воно відбувається в світі IT? Я думаю, ти знайома із одним із наших черкаських кутових, давай скажемо так, Сашою Шумілою. Це мій студент. Круто, круто. Колись він у мене навчався... Саша, тобі привіт. І обійми великі. Він навчався у мене кафедра називалася інформатики інформаційної безпеки. І це, звісно, один із найкращих, якщо не сказати, що найкращий. Наразі я не скажу, що це якийсь конкурент, тому що ми займаємось трохи різними речами, але дуже багато таких штук, коли я навпаки до його думки прислухаюсь і можу прийти і запитати у нього щось, і з радістю приймаю ті пояснення. Мало того, це ще й моя постпрофесійна гордість як викладача. Клас. І це він не один такий. У нас в компанії було їх декілька, я зараз не знаю, скільки наразі. Але принаймні в київському офісі є ще один. Я не можу сказати, що це прям така собі конкуренція, прям жорстка.
Можливо, колись воно і стане конкуренцією. Наразі я дуже тішуся тим, що молоді ростуть і стають вищі за своїх менторів. Знаєш, напевно, в силу специфіки бізнесу у нас бізнес росте, у нас дуже багато вакансій, і ми потребуємо талантів. Тому, знаєш, напевно, тому що ця конкуренція не виникає. Це зараз більше таке, скажімо, про підтримку, про співробітництво і про ріст компанії. Павло, я хочу таки задати запитання, чи є пенсія в ІТ по віку? Як ти відчуваєш? Сподіваюсь, що для мене нема. Тобто всі обмеження – це в нашій голові? Так, так. Ні, ну, можливо, приходиться трошки більше працювати над собою, над якимось речами. Але в цілому це дуже індивідуальне питання. І я сподіваюся, що в мене ще вистачить надовго. Круто. Ми також. Ми дуже на тебе розраховуємо. Дякую. Круто. Слухай, хочу поговорити про твоє хобі. Дивлячись на твої татухи, які в тебе дуже всі в такому морському стилі. Ні, тут у мене музикальне. А, тут у тебе музикальне. Слухай, Да, ну супер, ну супер. Я хочу поговорити з тобою про дайвінг. Оу. Тому що, ти знаєш, це дуже відважне хобі, направду. І розкажи трошки більше про це. Я ніколи не займалася дайвінгом, мені соромно відверто, але я знаю, що ти цим займаєшся професійно. В тебе навіть одруження було під водою. Так. Розкажи, як ти переконав дружину. А не дуже їй довелось переконувати. Просто в воду і все. Ні, справа в тому, що вона спробувала вперше дайвінг раніше, ніж я. Але то більше для мене воно не про дайвінг, а про море, тому що я в море закоханий з дитинства. А коли я вперше попав в Червоне море і побачив, що там живе, це, ну, вперше був шок. Я в дитинстві навіть не те, що уявити собі, я навіть не міг уявити, що я буду про це мріяти, побачити це на власні очі. Перший раз я приїхав в Єгипет у 2008 році. І із 6 днів, що ми там були, ми 4 дні провели на дайвінгу. Тобто ми одразу почали пірнати, і вже під кінець першого дня наші гіди сказали, а чому ви досі не сертифіковані? Ви такі, і ти, і дружина твоя, ви настільки в воді себе добре почуваєте, ну це дійсно моя стихія. Ми доросли до того, що знайшли в Черкасах інструктора, єдиного на все місто, який має дозвіл на те, щоб вчити і сертифікувати людей. Сертифікувались на перший рівень, потім на другий, потім отримали ще там купу там додаткових різних сертифікатів, типу кейв-дайвінг або найт-дайвінг, і ну, якось так. Слухай, ну це просто фантастично і захопливо. А скажи, а були в тебе якісь такі небезпечні ситуації? Тому що все-таки, ну, це небезпечне хобі. Давай так. Ну, я скажу так, свою найбільшу в житті травму я отримав не на дайвінгу, а на лижах. Тому я прям сильно впевнений, що гірські лижі значно небезпечніші за дайвінг. Це прекрасно. Павло, вже наше традиційне запитання. Чому Авенга? Хороше запитання. Знаєш, я в цьому плані трохи фаталіст. Тому, ну, так склалось, так стали зірки на небі. І оскільки я попав в якесь комфортне середовище, я не говорю зараз про зону комфорту, це, тому що, ну, доводиться пахати і пахати, ну, я думаю, всім зрозуміло, що багато роботи, багато зусиль на це тратиться, але я їх з таким задоволенням трачу в цій компанії, свої зусилля, що я не хочу нікуди йти. Вона того варта. І я думаю, що це от якраз той самий фатум десь спрацював. Так склали зірки, ми знайшли один одного з Венгою. Круто. Я тобі дуже дякую. Мені було дуже цікаво. Я вже казала, ми з тобою ще дзвонимося, все обов'язково договоримо. І я тобі бажаю, щоб всі твої мрії щодо дайвінгу обов'язково здійснились, тому що я впевнена, що в тебе ще є дуже багато локацій. І я хочу, щоб це обов'язково здійснилися. І на наступній передачі ми з тобою зустрілися, і ти нам розказав вже про свої нові досягнення. Дякуємо, що були з нами. Надіюсь, було так само цікаво, як і мені. Залишайте свої запитання і до наступних зустрічей.